Нещодавно Ракошинським головою була ініційована термінова зустріч місцевих з нацменшинами. Варто зауважити, що провести зустріч настільки терміново сільський голова вирішив не просто так. Проживаючи пліч-о-пліч з ромським населенням, жителі села знаходили все більше і більше причин ненавидіти своїх вимушених сусідів. І коли критична маса невдоволення була досягнута, місцеві майже не скоїли самосуд. Я вам 150 раз говорив, вас є 30 будинків. Лише у Ракошинській сільській раді є 3000 будинків. Кожному будинку ви надоїли. Але з кожного будинку най прийде по один чоловік. Ви, наприклад, даєте собі отчет, що в понеділок я особисто повернув людей з Домбуцького потя, які йшли вас палити. Люди дійшли до крайності. Це все молодіж. Якщо ви її не приструните, не поставите на місто, то ви будете мати... І ми всі, і обласна, і районна влада, ми будемо мати тут одеську ситуацію номер два. Я маю на увазі не будинок профспілки, а я маю на увазі, коли в селі Лазещина Ізмаїльського району красиво виселили все поселення. Громада села, бо ви проти громади нічого не вдієте. Коло сільської ради зібралось чимало людей. Обидві сторони конфлікту були присутні, щоб виступити перед громадою, коли їм нададуть слово. Невдоволених діями ромських людей зібралось чимало. Односільчани, представник фірми, що володіє земельними наділами в селі, сільський активіст. В кожного знайшлась претензія до антисоціальних звичок ромів. Люди добрі, ми лишаємося землі, ми за землю платимо налоги, а пользуємося не ми. Ми не гони врожай забрати. Перед тим, навірно, ради вибору прийшли, зробили комісію райдержадміністрації, прийшли у відділи із мого пая і та із остальних. І 65 соток, кіть було 20 соток, що можна було врожай забрати. Яно просте питання. Береме сотки, де мають білі люди. Кайдановські, Домбуцькі, Ракушинські, тамлем сільські люди, сотки, кирти, всякої такої. Путь є, ні? Що туди? Курсують Рома. Ми столкнулися з такою проблемою, що взійшла наша кукуруза, і люди, які тут присутні, почали в ній випасати худобу. То саме, що перше говорили люди тут переді мною. Значить, ну це таке, це ще півбіди. Але коли вона приходить до зрілості, коли вже перед збором урожаю, це просто, це катастрофа. У нас, наприклад, я вам скажу такий приклад. 100 гектар кукурузи, у нас було до збору 60. 40 гектар винесено. У них діти заставляють іти красти. Діти. Ви знаєте, коли дитина, я їм його у кирті, я не зроблю ніч, бо я ще був, бо мене засудять за то. А вони заганяють їх красти. Дуже остра ситуація склалася вже в останні роки, 2-3 роки, коли є випадки, що ромське населення дозволяє собі вже безпосередньо без дозволу заходити на двори господарства мешканців села. Перекривають дорогу, нападають на людей, закидують каміннями, б'ють людей і так далі. Тобто дуже-дуже-дуже багато неправомірних дій вчиняють. Та найбільше обурень викликає бездіяльність місцевих правоохоронних органів. Більш того, дратує бездіяльність обидві сторони. Писали офіційні письма, забрали підписи, були і по домбоках я збирав підписи. Усягди, спасайте нас, бо ми станемо без землі. Люди ставляться без дідіння, бо так воно є. І вони такі національні меншини. Уже добилися, що депутати з себе зняли недоторканість. Чому не може зняти тут недоторканості? Та у них нема. Як нема? Нема недоторканості. Хто засуджений за ці роки? Нема недоторканості. Поламали чоловікові руку, розбили голову. Це засуджений так. Ту є, чули, живий свідок. На свободі. Не може повіла суддя судити, бо він національна меншина. Там на конях діти їздять неповнолітні, там без номеру, там чоловіка побили, там іще щось украли. От як ви відреагували, як керівник районного відділку поліції? Відповідь на критику в сторону місцевої поліції була досить проста. Діємо згідно закону. Всі заяви, що до нас надходять, розглядаємо. Та, на жаль, не завжди є можливість повністю розслідувати і довести діло до покарання, каже представник поліції. Я, повірте, багато дуже уділяв уваги і Домбоцькому табору, і цій роботі. Якщо я не зміг це зробити, зразу врегулювати цей конфлікт, можливо, у мене не вистачило достатньо на цього повноважень, або вже трошки законодавство передбачає інший порядок роботи в цьому напрямку. Сьогоднішній день, як пан Кармазін хоче, я не можу взяти якогось рома,
тому що хтось рахує, що там він скоїв злочин. І притягнути його до суду, і там, щоб суд його судив. Я не маю таких повноважень і гарантій таких не маю, можливостей. У вас є хлопці, я розслідую і особисто доручаю розслідування, проведення перевірок, проведення розслідувань. Так, на жаль, не в всіх випадках ми можемо довести. Я не можу вам пообіцяти, що завтра я тут все розберуся легенько, тому що це питання не тільки поліції. Це не тільки, да, можна звинувачити поліцію. Да, десь, можливо, ми неналежним чином спрацювали і візьмемо це обов'язково, цю критику до уваги, будемо працювати і виправляти цю ситуацію. Що зможемо, це зробимо. Дали слово й обвинуваченій стороні. Від ромів виступив представник ромської організації. На зібранні також був присутній ромський барон, та він від виступу відмовився. Не на камеру люди зауважили, що особисто йому на всю цю ситуацію однаково, тому брати ситуацію в свої руки доводиться самим ромам. Розповідали, що й самі незадоволені тим, що через одного-двох ромів косо дивляться на усіх. Всі мене знають, і Червеньова, і Знячеве, і вся, і Скайдану, і Зра, кожен усі мене знають. У мене теж є кунь. Кощі, ану найпові дядько, коли був кунь, мій кунь у сотках. Ніко ніч не каже. А туди при чому я тут, цигани всі одинакові? Чекай, кунько, раз імели ти дому, це файно йшли красти. Чекай! Ну! Знаєш, то там краще не я хочу то, тут начальник міліції, тут у нас слова села, розумієте? Ще двох-трьох чоловіка найдадуть до Бірова. До барона, бо помогли їм. Таких чоловіка, бо вони годен порядок робити, най то зробить. І кіть не буде порядок, і тих у руки взяти, розумієте? І туди винувачити, не цілого табора. А кой звинувачував, то той злочин. Не цілого табора винувачити, розумієте? Пропозицією пана Олдера про створення групи нагляду над ромами перемовини і завершили. І хоча питання, що поставили на початку зборів, залишилось відкритим, та головна ціль зібрання досягнута. Люди заспокоїлись, зрозуміли ситуацію і змогли висказатись, розуміючи, що їх почули. А чи надасть пропозиція ромського представника якісь результати, можна буде побачити вже в найближчий час.